так у нас сміття вивозять у селі централізовано. Люди оставляють під кожним двором навпроти себе мішки з сміттям. Їде трактор і підбирає. Слідуючий хазяїн виніс і так під кожним двором. Абрикос цвіте у нас лук. Так що у нас чистота і порядок. Все кром побілено під двором. Має сміття. Грузять слідуючому.